Вітаю, дорогі українці! З вами Олександра Амбруш, проєкт МММ Віденського університету та Гільфештаб Україна. Ми готуємо для вас короткі відео навчальні з німецької мови, які, сподіваємося, будуть корисні вам під час вашого перебування у німецькомовних країнах. І сьогодні ми будемо говорити про їжу. Давайте поглянемо на найважливіші слова, що стосуються даної теми, та поговоримо про їх лексичні і культурні особливості. Якщо ви сидите за столом, збираєтеся щось з'їсти чи щось випити, вам потрібно знати, як називаються столові прилади. Це die Gabel – виделка, der Löffel – ложка, das Messer – ніж. Зверніть увагу, усі столові прилади у німецькій мові різного роду. Der Teller – тарілка, die Serviette – серветка, das Glas – склянка, die Tasse – чашка, die Flasche – пляшка. Якщо ви обідаєте, снідаєте, вечеряєте разом з кимось, тоді у німецькомовних країнах, так само як в Україні, прийнято говорити перед початком їжі смачного. Це можна сказати з допомогою такої фрази як Guten Appetit. А ще, якщо ви, наприклад, у Австрії, тоді популярною фразою є Mahlzeit. Смачного. У Швейцарії це, наприклад, ein guten Appetit ви можете використовувати у всіх країнах. Він усім буде зрозумілий. А зараз ми переходимо до самих продуктів. Ось у нас der Käse – сир, der Honig – мед, die Marmelade, варення. Зверніть увагу, це у перекладацтві називається невірний друг перекладача. Це слова, які схожі на звучання, по звучанню на слова, які існують у рідній мові, але означають не зовсім те або зовсім не те. І в даному випадку мармеладе це не мармелад, це варення, але варення у Австрії, в Германії також. Воно не рідке, воно досить густе, має текстуру дуже схожу на мармелад, який ми знаємо у якості солодощів. Але все одно це є варення. Salz und Pfeffer, сіль та перець. Ось фрукти. Das Obst. Слово das Obst означає фрукти. У нас це множина, у нас є один фрукт, а в німецькій мові одного фрукту не існує. Є загальне слово, що означає множину, але фактично по граматиці воно є середнього роду das Obst. Отже, це der Apfel, яблуко, die Orange, апельсин, die Zitrone, лимон, die Banane, банан. Далі переходимо до найпопулярніших овочів. Овочі в українській мові також множина, тому що є овоч один. У німецькій мові це das Gemüse, знову середній рід. І знову означає загальне, узагальнююче слово. Ді томате – помідор. Ді цвібель – цибуля. Ді кароте – морква. Ді картофель – картопля. Де кноблаух – часник. Отже, хліб буде das Brot,
Яйце буде das Ei, рис der Reis, die Nudeln, а також є інше слово, це die Pasta. Це узагальнююче слово, яке використовується для того, щоб позначити усі макаронні вироби. Макаронні вироби. В цілому у німецькій мові значно менша плутанина з макаронними виробами, ніж в українській, тому що в українській дуже часто і макарони, і шпагетті, і вермишель використовуються у якості узагальнюючих термінів. Тобто замість довгого словосполучення макаронні вироби. У німецькій всі макаронні вироби відрізняються за сортами, а для їхнього узагальнення ви можете використовувати ось ці слова «die Nudeln» або «die Pasta». Якщо ви хочете сказати, що ви щось їсте, вам потрібно навчитися одному важливому правилу у німецькій мові. Це використання знахідного відмінку, який у німецькій називається акузатив. В українській мові він відповідає на питання кого, що, тобто читати що, купувати що, їсти що, питати кого, пити що. У німецькій мові він використовується майже завжди у таких самих ситуаціях, як і в українській. І він використовується після таких дієслів, як «essen» і «trinken», тобто «їсти» і «пити». Тобто для того, щоб ми могли говорити про наші вподобання або про наші бажання, що ми хочемо їсти, що ми хочемо пити, нам потрібен цей знахідний відмінок. Якщо ми візьмемо український іменник, тобто субстантив, ми у знахідному відмінку він змінюється лише у жіночому роді. Я покажу приклад. Ми можемо сказати, я їм хліб. Хліб, як у нас був у називному відмінку, так він і лишився. Я їм масло, середній рід. У нас був масло у називному відмінку, і так і лишився. І так само ми говоримо, я їм макарони, це множина, ми теж нічого не міняємо. Макарони у називному, макарони у знахідному. Але ми говоримо, я їм сметану, сметана, називний відмінок, сметану, знахідний відмінок, тобто знайти кого що. Але якщо в українській у нас змінюється лише жіночий рід, то у німецькій у нас змінюється лише чоловічий рід. Як ми це бачимо ось тут. Тому у німецькій ми маємо сказати «Ich esse das Brot». Середній рід das, нічого не міняється у знахідному відмінку акузатив. Ich esse die Butter, die Butter – це масло жіночого роду, так само нічого не міняється. Ich esse die Pasta, або, ні, краще візьмемо слово Nudeln. Nudeln – це є множина, теж нічого не міняється. Але ich esse den Reis. У нас був der Reis, як ось тут. І у акузативі, тобто у знахідному відмінку, він стає den. Ось таке просте правило. А ось м'ясо німецькою мовою. Так само усі сорти м'яса у нас будуть середнього роду, тому що das Fleisch
У нас das Lammfleisch, баранина. У нас das Hähnchen, курка. Das Rindfleisch, яловичина. Але der Fisch. Тобто, якщо ми хочемо сказати, що ми їмо м'ясо, ми бачимо, що середній рід ми міняти не будемо. Ich esse das Rindfleisch. Але, якщо ми скажемо це ж саме про рибу, тоді ми скажемо den Fisch. Ось і все. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних відео.